Госпіталь із 35 наметів. Саме так виглядає розгорнутий пункт у Славуті. Нещодавно він розміщувався у селищі Богородчани на Івано-Франківщині. Після повної дезінфекції його встановили на виконання рішення уряду поблизу Славутської лікарні. Ситуація у громаді із захворюваністю на ковід напружена, проте не критична, каже міський голова. Ми маємо сьогодні 80 хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні, і 17 підозр. Послуги надаємо згідно протоколів, є резерв, ну і ви знаєте, що на території Славутської територіальної громади розміщений мобільний шпиталь. Встановили шпиталь за 3 дні, переконує Василь Сидор. У 24 наметах розміщується госпітальна база на 120 ліжок, кожне з яких забезпечене кисневим концентратором. Є тут блок інтенсивної терапії та автономна система життєзабезпечення. Проте такі крайні заходи, сподіваються, у громаді не знадобляться. Вони дійсно мають все максимально автономне. Ми з своєї сторони допомогли з обленерго підключити електроенергію і там далі зробити все необхідне для того, щоб він був підготовлений до роботи. Аби захворюваність не збільшувалась, у громаді закликають дотримуватись карантинних обмежень. Адже окрім ліжкомість, у разі стрибка госпіталізації знадобиться і додатковий медперсонал. А лікарів у час пандемії бракує. Кожен повинен нести відповідальність за свою роботу. Це друге саме головне. І третє, ми повинні спрацювати на упередження, що дуже важливо те, що ми робимо. Ми сьогодні стараємося, проаналізувавши ситуацію за 3 місяці, стараємося зробити так, щоб кількість захворювань не збільшувалась. Для того, щоб люди, які попадають в медичні заклади, могли отримувати професійну і вчасну допомогу. На місці роботи шпиталю уже розгорнутий оперативний штаб, який співпрацює з обласною медичною службою.